Сьогодні 7 листопада, і ми в жовтневому палаці йдемо на концерт Дефас. Генделя. Купили шоколадки з соком і з мінералкою. Ниш на концерт. Тут прикольно, але єдине, що мені вже не сподобалось, не було позначки туалет. І прийшлося його просто знайти фізично правильну двір. І там по звичці просто воняло табаком більше. Я йшов на запах табака і там курили. Ну, це жовтневий палац. Зараз йдемо наверх. Ще ми помітили, що тут дорослі всі на входах люди. І вони не дуже приємно розмовляють. Ми знаходимося на третьому поверсі. Другий ярус балкону. Там дуже круто. І тут прикольно виглядає. Але старенька меблі. Thank you.